все одно безліч партій у нас, але все одно з цих партій маленьких є прихильники там партії «Свобода» або «Батьківщини», або партії регіонів. І чому їм не працювати на користь там тих чи інших партій? Я думаю, що це демократично. А ми просто кажемо, а, технічні партії, це вже жах якийсь, це порушення таке. Це вибір людей. І ми не можемо їх обмежувати, підтримати ті чи інші політичні сили. От і все. Це демократія називається.